Хочу звернутися до очільників міст, чиновників місцевого самоврядування та всіх інших осіб, відповідальних за процедури закупівель у нашій державі. У суспільстві назріває дуже серйозне невдоволення вашими діями. Пов'язано це з пріоритетами, які ви обираєте під час здійснення закупівель. Нардеп Давид Арахамія у своєму телеграм-каналі звернувся до керівників, які займаються марнотратством. Він оголосив, що не тільки держбюджет, волонтери і іноземні партнери мають дбати про наше військо. Нині усі зобов'язані об'єднатись навколо єдиної цілі – перемоги України. Свій пост назвав останнім попередженням. Мовляв, якщо такі гучні історії, як люксові овечерізки, барабани та перекладання бруківки повторяться, то нардепи працюватимуть над обмеженням витрат коштів на період воєнного стану. Я підтримую, тому що в мене син воює в Збройних силах України. І їм постійно щось треба. Роблять велодоріжки. Я розумію, що вони потрібні. Але не зараз. І ще дещо багато, я думаю, що дуже багато робиться такого, чого на даний момент не треба. Ну, дивлячись, які суми виділяються. Давайте так, якщо не виділяти взагалі ні на дороги, ні на ці велодорожки і так далі, то буде бардак, ями і теж будуть жалітися, що нічого не роблять. І тут треба якусь золоту середину, щоб не занадто багато, як це люблять, буває, як там барабани в Києві накупили там на мільйон, на якого ті барабани. Ну, і в той же час допомагати армії. Думаю, що ми ще щасливо тут живемо і таки на ЗСУ треба на ЗСУ. А тут могли би обійтись, і так би було чесно. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».